Мистецтво у небі. На аеродромі у Майському пройшов чемпіонат України з парашутної акробатики. Свої вміння на висоті 3 кілометрів показували команди з різних міст. Хто переміг у змаганнях, знає Маргарита Потапова. Команда з 4 акробатів відпрацьовує фігури ще на землі. Незабаром в небі на висоті 3 кілометрів вони показуватимуть трюки. Проте судді цього на власні очі не побачать, розповідає організатор змагань. Знімає відеооператор, відносить відеосйомку суддям, вони відсуджують. Хто більше накрутив фігур правильної очередності, той становиться победителем. Марина вже 7 років займається стрибками з парашутом. Жінка неодноразово брала участь в чемпіонатах України та світу. Цей спорт називає здійсненням дитячої мрії. Наразі готується до 670-го стрибку. Пригнули вже около 6 раз. Ну, результат поки що у нас на даний момент не дуже, але будемо старатися. А ось Маринин товариш по команді Олег виступом задоволений. Сам киянин, проте, теж представляє дніпрян. Стрибати з парашутом почав 9 років тому. Там ні о чому не думаєш, ти свободен. У змаганнях взяли участь команди з різних міст України. За 35 секунд спортсмени у небі повинні встигнути показати якомога більше різних акробатичних фігур. Нужно выполнить максимальное возможное количество, ну сколько покажут, сколько и сделать. Но нужно их сделать правильно. И правильность выполнения оценивает бригада из 5 судей. Попри красу, стрибки з парашутом не обходяться без травм. Та це, кажуть учасники змагань, їх не лякає, бо такий спосіб життя обрали для себе свідомо. Однодумцям раді. Все бувало. Були травми, були падіння. Нічого, восстанавливались. Повинні готуватися, повинні займатися груповою акробатикою. І тому і попаду к нам в команду. Переможцями чемпіонату України стала команда з Дніпра. Друге посіли учасники зі столиці, треті – одесити. Тепер призери мають право показати себе на чемпіонаті світу, який проходитиме у Дубаї. Маргарита Потапова, Поліна Вегера, Іван Біленко. Деталі.